Мир вам, браття і сестри. Кажуть, що добрий Лукашенко хоче видати Україні вагнерівців, яких він вполював в Білорусі. Сам він їх боїться карати і тримати далі в тюрмі, щоб московити не образилися. І думає скинути їх нам, щоб ми їх покарали самі. Гадаю, ми всі зараз маємо зібратися, піти до білоруського посольства і влаштувати пікет. Не видавайте нам вагнерівців, тому що у вас вони принаймні будуть сидіти в тюрмі. У нас їх одразу випустять на свободу, адже вони вбили так багато українців і сирійських дітей. У нас такого роду людей, московських найманців і вбивць, і терористів саджають зазвичай так на рік, на два, на три, на півтора з відстрочкою приговору, для того, щоб ці люди могли спокійно, не поспішаючи, поїхати собі в Москву і там отримати чергові державні нагороди. Втім, можливо, буде не так, і їх одразу передадуть Москві, тому що Зеленський явно хоче зараз стати більш улюбленою дружиною Путіна, ніж Лукашенко, який це високе звання втратив. Хоча, можливо, цих найманців одразу призначать в Офіс Президента на посади, будуть заступниками Єрмака. Точно так само, як там вже є заступниками Єрмака Татаров, Кат Майдану, як там є заступниками Єрмака, інші любителі руского міра і УПЦ ФСБ. Найбільш непутящих призначать в Мінську переговорну групу допомагати Кравчуку і Фокіну. Шановний президент Білорусі Лукашенко, якщо ви мене бачите, будь ласка, не передавайте нам вагнерівців. Нехай вони у вас хоч трошки, хоча б до президентських виборів посидять в тюрмі. Просто зараз підпишіться на цей канал. Лукашенко на нього вже підписався. А ви чому ще ні? Все це я говорю, улюблені браття і сестри, не для того, щоб занурити вас у відчай, у жорстоку депресію. Навпаки, жодної депресії. Для того, щоб спонукати вас до творчості. Причому до творчості не в підпільному, ну, скажімо, не лише в підпільному смислі, але в самому прямому смислі цього слова. Класичний період Греції прийшовся на той час, коли вона вела Персидську війну, а потім Пелопонезьку війну. От найчорніші в політичному, найбільш небезпечні часи, найбільш сильні вороги Аттики, Персія, а потім олігархічна Спарта. І це найкращий, найбільш блискучий класичний період Греції. Війна не перешкодила. Здається, навпаки, допомогла культурі. Все 17 століття, маленька, мікроскопічно така от, Голландія воювала з величезною імперією, Іспанією, потім з Британією, яка ставала імперією, потім з іншими країнами, коротше кажучи, от більше 100 років. Тривала ця війна. Саме в той час розквіт голландського мистецтва, голландського живопису. Це дивовижний феномен, це конвеєр геніїв. Закінчилася війна, закінчився живопис. Війна не перешкодила, війна спонукала. І нам може спонукати. А коли німецька класична філософія, взагалі Еверест філософської думки людства, наполеонівська окупація, Німеччина роздроблена на 120 держав, все взагалі дуже неблагополучно. От саме в цей момент Гегель, Шелінг, Фіхте. А хто нам заважає філософствувати? Зеленський? Так от, Зеленський не заважає філософствувати. Навпаки, він спонукає нас глибоко замислитися за природу зла. А це означає розвивати теологію, а це означає розвивати багато інших інтелектуальних речей, які нам доступні. Я розумію, дослідження в галузі
ядерної фізики важкувато. Дослідження, скажімо, поверхні Марсу – це ще трошки згодом. Але головні речі, от все це ядерна фізика, Марс, це все забудеться. Як зараз ми вже не пам'ятаємо, а хто там досліджував Карибські острови вперше, коли їх відкрив. Натомість філософія, музика і живопис – це назавжди. А Шевченко, він творив в часи найстрашнішої миколаївської реакції. Але ні солдатщина, ні заслання, ніщо не перешкодило йому стати великим українським поетом. Тому що цьому не може перешкодити ніщо. Українська музика, сплеск української музичної творчості – це Перша світова війна і перші визвольні змагання. Кривава м'ясорубка. Але яка музика? Скільки авторів? Скільки творення? Як це чудово! Ми, до речі, досі погано це знаємо. Тарас Компаніченко це досліджує. І оці от вигрібає, ці поклади вигрібає на поверхню. І коли ми почуємо цю українську музику, ми будемо вражені. Вражені тим, що це було зроблено саме під час найбільших страждань нашого народу. Ніщо не може бути перешкодою творчості, браття і сестри. І саме про це ми будемо говорити в Неоплатонівській академії, яка почне функціонувати з середини вересня. Філософія, історія культури, війна, акторське мистецтво, постпсихологічна автодидактика. І ви маєте обов'язково до цього діла приєднатися, тому що середовище, в якому мають визрівати оці грона, оці квіти, воно має формуватися сьогодні в Києві. Українська філософська школа має виникнути. Є Україна, а філософської школи нема. От німецька є грецька філософія, навіть французька філософія є, а української нема. В натурі це нормально? Поцікавитися Неоплатонівською академією ви можете в описі під відео і просто зараз підписатися на цей канал, а від кожного іншого відписатися.